атлетичні здобутки. Напередодні наші спортсмени гідно відстояли честь регіону на командному чемпіонаті України у Кропивницькому, інформує сайт «Чемпіон». Силами спортсмени мірялися у різних дисциплінах та дистанціях. Загалом на чемпіонське звання претендували майже 200 атлетів. Черкасцям вдалося зійти на п'єдестал першості тричі. Єдине золото в командну скарбничку виборов Денис Нечипуренко. Його здобуток закріпили двома бронзовими медалями наші спортсмени Богдан Щебря та Світлана Марусенко.